Рубрика «Столярне рукожопство». Так. Що в нас? Є такий столярний виріб, який називається... Який називається «Полка під пляшки». От, креслення цього вироба, по якому робився... Вже безпосередньо це все робилося в матеріалі. Так. Значить, хочу сказати кілька слів про цей виріб. От, були зроблені заготовки з матеріал породи використовувалася ясень. Дуже красива текстура. От. Тут в габаритах 379, товщина 20 мм. От, і тут ширина 100. А зрештою, от креслення, що буду розказувати. Кому цікаво, все зроблено згідно креслень. От. Покрито маслом, масловоском Heavy Duty, в народі HD від Wooden Studio. Ну, здавалося б, такі, ну що тут такого, та? Виріб як виріб. Нічого тут складного нема, нічого тут такого неординарного нема. Звичайний виріб, ну але він такий делікатний. Так. І вимагає якоїсь певної точності. І точність тут досить така потрібна, точна точність, так? От, можемо провірити кут. От як воно є відносно, так, всі кути збережено. І це так якби, це залежить від геометрії деталей. Ну що, покрито маслом в три шари. От, тут зроблені радіуса. Висверлено спочатку сверлом під петлі, радіус 17, по-моєму. От, воно висверлилося. Як виявилося, тут не так все просто. Висверлив я ці радіуса, і не так все просто, тут треба було акуратно, щоб воно не вирвало. Потім, відповідно, тут зміщено сантиметр, от на кресленні видно, що сверлиться відносно цього, в бік чуть, плюс лишаються тут такі плечики, які треба було чимось зрізати. Ну, так як я різьбар, то я знайшов вихід, як це зрізати. Це було зроблено в ручному режимі. Робити якісь там прилади і якісь пристосування для тих п'ятьох речей, ну, не знаю, немає сенсу. Я собі так подумав. Можна було практично на колінці це все зробити, що було і зроблено. Ну, відео записуєте суто так для себе. Може, і комусь буде цікаво. От, ну, в принципі, зібрано тут на шканти. Ага. Покажу. От палка. От воно є. Ця деталька. І засверлено, розмічено, засверлено. І склеєно, стягнуто на струбцини. Стикнувся з тим, що треба сверло по дереву. А його реально в мене і немає, так як мені таких точних сверлінь, засверлювань не потрібно було до певного часу. От, купив собі такі сверла. Знаєте, то не реклама, але можливо комусь то пригодиться. Сверла непогані, сверлять.
Ну, звичайно, це не є преміум клас, але досить добре. От, можливо, комусь воно знадобиться. Ну що, проведемо тест? Ну, входить і виходить, так? Ну, тут, я так розумію, буде стінка. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно буде в натурі розміщуватися. Ну, я собі можу тільки уявити. Може, це буде шуфляди, може, це будуть просто стелажі такі, скажімо так. Може отак там воно якось буде. Не знаю, креслення загального я не бачив. Так як моє завдання було тільки зробити оцей виріб. Ну що, бутилка кладеться. Не знаю, чи тут бутилка вина, напевно, що також ляже тут. Чи бутилка шампанського ляже? Цього я вже не скажу. Ну, якщо в майстерні завалялася така не вода. І вирішив попробувати. Ми що, собі може таке зробити? Підставочку таку. От. Ну що. Ще раз повторюся. Ясень прекрасний. Під масличком. Так що. Отаке моє столярне рукожопство. Ну, на тому, напевно, закінчую огляд. От, треба запаковувати і віддавати. Ну, а хто дивився, дякую за перегляд. А кому було цікаво, ставимо лайки. Якщо є що сказати, пишемо в коментарі. І майте совість, просто підпишіться на канал. Зараз зустрінемось.